новини у «Файному ранку». Вітаю всіх, хто зараз з нами. Тернопільські маршрутки з 6 ранку возять пасажирів. Зазначу про те, що автобуси 9 тернопільських перевізників сьогодні виїдуть на маршрути, вчора повідомив начальник міського управління транспорту Ігор Мединський. За його словами, перевізники їздитимуть за тарифами, які діють зараз, тиждень. Стільки часу триватиме незалежна експертиза на предмет об'єктивності підвищення тарифів, каже Ігор Мединський. Результати експертизи будуть відомі в понеділок. Після цього відбудеться засідання виконавчого комітету Тернопільської міської ради, де прийматимуть рішення, піднімати ціну за проїзд чи ні, повідомив Ігор Мединський. У селі Білобожниця Чортківського району під час пожежі в житловому будинку загинув 75-річний чоловік. Він не був власником цього помешкання, вогонь поширився на площі 5 квадратних метрів, згоріли речі домашнього вжитку. Рятувальники полум'я загасили, причини пожежі і матеріальні збитки встановлюють. І також у Тернополі на вулиці Миколинецька у лісосмузі виявили мінометну міну калібром 82 мм. Її рятувальники вилучили і знешкодили у безпечному місці. Про це повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. Сьогодні о 6-й годині бригада швидкої допомоги виїжджала на місце ДТП, яке трапилося на вулиці Тарнавського біля 11-ї школи. За словами медиків, там автобус в'їхав у стовп. Травмувалися двоє людей. В одного незначні травми, від госпіталізації травмований відмовився, а в іншого 65-річного чоловіка струс головного мозку і перелом носа. Його карета швидкої відвезла в обласну лікарню. Загалом за добу лікарі швидкої допомоги в області 507 разів виїжджали на виклики. У Тернополі за добу було 162 виклики і госпіталізували 35 людей. За ніч у місті було 60 викликів і до лікарень відвезли 10 осіб. Про це повідомила старший лікар зміни Олена Лясковець. В Тернопільському педуніверситеті третій конкурсний день 8-го міжнародного конкурсу трубачів і валторністів імені Мирона Старовецького. Як повідомив директор конкурсу Богдан Жаграй, о 9:30 розпочнеться прослуховування другого туру конкурсних програм – це музичні академії. Трубачі виступатимуть у залі педуніверситету, а валторністи – в залі економічного університету. О 17-й годині професори з Англії, Польщі, Одеси і Тернополя проведуть майстер-класи із гри на трубі і валторні. О 18-й годині відбудеться концерт. Триватиме конкурс до 10 листопада. Сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. Зокрема, до 13-ї години у селі Кинахівці з Березького району, до 15-ї у селі Вістря Монастириського району, до 16-ї години у Попівцях Синькові Заліщицького району, у Жукові і Геновичах Бережанського району і у Богданівці Підволочиського району, до 16:30 у Костільниках Бучацького району, до 17-ї години у Казнові з Березького району, Конюхах Козівського району, у селах Будки і Малі Бережці Кременецького району, в селі Козачки Лановецького району, у Новосілці і Шумлянах під Гаєцького, у селах Глещава і Лавче, Вишнівчик, Воля, Деренівка та Рибулянського району. Про відключення електроенергії нас повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. Сьогодні в Тернопільській школі номер 26 другий день фестивалю змагань «Дитяча легка атлетика». Участь беруть учні майже 30 шкіл міста. О 14:30 змагатимуться команди шкіл номер 10, 11, 19, 20, 21, 22. А о 15:10 учні шкіл номер 7, 9, 17, 23, 24, 30 та Української гімназії імені Івана Франка. Фінал пройде 22 листопада в залі ігрових видів спорту Тернопільського педуніверситету. Про це повідомила співорганізатор змагань Галина Федорович. За добу в Тернополі народилося 12 діток. В пологовому будинку, що на масиві «Сонячний», 5 новонароджених – це 3 дівчинки і 2 хлопчики, повідомила медсестра Мирослава Кулинич. А в перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 7 діток, 6 хлопчиків і дівчинка, повідомила акушер приймального відділення Тетяна Киренька. І на цьому у мене все.